школі «Мінібус» відкрита фабрика талантів. А ще велика увага приділяється створенню ефективної команди. Зараз діти проходять психологічний тест на визначення своїх якостей і порівнюють отримані результати з наявними професіями. Викладачі пояснюють, у школі створено такі умови, щоб діти самі відкрито проявляли свої здібності. Хтось з них любить малювати, хтось вигадувати історії або співати чи танцювати. І ці природні багатства, що вони мають, потрібно виявити та розвивати. Наприклад, надівали різноцвітні шапочки, кожен дитина собі вибирав цвіт, який йому зараз імпонує по душі. Кому-то синій, кому-то жовтий, кому-то оранжевий. І в формі, як в формі шапочки, ми їх приміряли. А потім ми трактували, за що відповідає який цвіт. Визначивши, хто яким, за результатами тесту, далі мінібоси креативлять та фантазують на тему казок. Ця вправа допомагає глибше зрозуміти таланти дітей і виявити їх потенціал до підприємництва. За статистикою, до 2% населення має вроджені здібності. У 97% їх можна розвинути. За словами викладачів, найкраще починати це з 6-7 років, тому що у цей вік формуються поведінкові основи особистості. Ну, оскільки ми бізнес-школа, во-первых, у нас має бути бізнес-талант, підприємницький талант, він теж існує як вид талантів. І розвиває в нас кожен підприємницьку жилу. У нас був колобок сьогодні, і колобок у нас був сьогодні бізнес-казкою. Маленький Данило після казки про колобка на уроці говорить, інакше тепер сприймає усі казки. І це тільки початок у бізнес-школі «Мінібос». Ми хочемо отримати результат знань, як можна заробляти гроші. І ми хочемо отримати результат, отримати нових друзів. І можливість знайти нових друзів випала мінібосам вже наступного заняття під час тімбілдингу у парку. Цього разу командам потрібно подолати 5 перешкод. Тобто це було цікаво для дітей. Ми зробили такої формі приключення, бути точніше, космічного приключення, зараз дуже актуально. І отже, космічна мандрівка стартувала. Мінібоси прямують до Марсу. І одне з завдань вимагає від них пересуватись разом до турбін умовного космольоту і при цьому не випасти з нього. В общем, это была командная игра, в которой мы должны были добиться найти все детали турбины. В общем, наш капитан Даня, у него, конечно, необычные методы, но вместе всей командой мы добились своего. У інших команд пройти завдання вийшло не відразу. Справа рушила, коли вони зрозуміли, що діяти треба за принципом ланцюга, де кожне звено має значення. Майбутнім управлінцям компанії ці знання знадобляться, адже від побудови ефективної команди залежить успішність бізнесу. Да, ми команда. Один за всіх і всі за одного. Самим складним завданням було це збирати турбіни і не упасти з космольота. Наступна група мінібосів проходить завдання під назвою «Азбука марсіан». За допомогою стрічки діти мають зображувати фігури таким чином, щоб їх значення зрозумів інопланетний розум. Чомусь найскладніше вдавалось зробити фігуру зірки. Ось звізда! Раз, два. Розвиває командний дух, командне сплочення. Тобто, ребята вчаться працювати командою. Тобто, не кожен сам за себе, а всі місці. І ось перед нами метеоритний потік, який треба пройти, тримаючись за руки і не торкаючись павутиння. Капітан має координувати роботу усієї команди. Один необережний рух і гра починається спочатку. Найголовніше, що під час вирішення цих задач діти перестають мислити шаблонно і починають імпровізувати. Вони діють спонтанно, придумують нові ходи і успішно проходять лабіринт. Ми вирішили йти по очереді боком. Ну, кожен йде по окремості, просто держить послідуючого за руку. Впоравшись із метеоритними потоками, діти шукають хімічні елементи для ракети, на які летять підкурювати Марс. Кремній, вуглець, кисень, водень – все це знадобиться у мандрівці. Мы собираем наши элементы, необходимые для нужных соединений, да, на нашей ракете. И потом мы дальше будем собирать из них молекулы. У цій грі задіяні увага та зосередженість. Щоб зібрати молекули, потрібно знайти усі елементи і правильно їх поєднати. Трохи далі група мінібосів рятує тварин. Усіх треба розмістити у космольоті та перевести до Марсу. Але при цьому згадати, як вони називаються на англійській мові. Куриця, як буде куриця? Чікен, пишемо. Суть завдання в тому, щоб діти спасли животних, щоб на землі не вимерли всі животні. Їх задача написати як можна більше названий різних животних.
і потім їх нарисувати. Все делается, конечно же, на английском. Місія на Марс успішно виконана. Уроки на виїзді у школі діти завжди очікують з нетерпінням. Граючись, вони отримують нові знання, проявляють свої лідерські якості та очікують на нові мандрівки у світі міні-бос.